Зимові канікули такі м'які та веселі. Так приємно у снігу та на льоду повозитися. Сонечко сідає, сніг покриває м'якою та пухнастою ковдрою вулиці твого рідного міста. І все завмирає у очікуванні святкового дива. Холоди й морози уночі завзято узялись зимову скриню відмикати. А в зимовій скрині є у господині сніжні скатертини, пухові перини для сосни, ялиці, шапки й рукавиці. Потішались діти. По вчарівній скринці ще й для них газдиня припасла гостинці. Снігу повні міхи і дзвінкого сміху, ковзани санчата та зимові свята, радісні колядки про святе дитятко. Погукаєм зиму з нами веселитись, щоб як щирі друзі через рік зустрітись. Давайте разом відкриємо зимову скриню та подивимось, а що там є? Є там чудові зимові свята, є дідух, є різдвяна шопка, є лялька-мотанка. Але свої секрети зимова скриня відкриває небайдужим та неледачим. Наприклад, щоб зробити дідуха, потрібно було спочатку навесні посіяти зерно, виростити урожай, зібрати його, кожен колосочок почистити та зібрати у почечки, а потім почечок до почечка, почечок до почечка. От і виростає хлібне дерево. Дідух починають робити у серпні, коли достигнуть хліби. Колись рік завершували у вересні, коли збирали останні сніжки чи пшениці. Тому вдячні люди шанували урожай, який давав можливість дожити родині до весни та до нового урожаю. Дідуха ставили на почесне місце в кутку, під ікони, біля святкового столу, і приповідали: «Дідо йде до хати, а всяке зло з хати». А ось дідух Велетень, його стовбур – це рік, його віти – місяці. Його зернятка – хвилинки. А збирали його усім колективом екологічного центру учнівської молоді 2 місяці. Висота дідуха – 8 метрів. Стовбур, оплетений рогозою. На верхівці ангел сповіщає благу звістку. Святе сімейство милується дитиною. А що це за мережево соломи? Ще один секрет зимової скрині – павук. Та не справжній, а солом'яний. Такий павук символізує сім'ю. Вішають його у хаті. І рухається він від найменшого коливання повітря. А де сім'я велика, там і робота робиться. У зимовій скрині бачимо різдвяну шопку, що нагадує про події народження маленького Ісуса. Вона може бути зроблена з найрізноманітніших матеріалів. Може бути маленька, а може бути велика. Основні герої такого дійства – біблійні персонажі Марія, Йосип, маленький Ісус, царі, що принесли дари, та тваринки, які мешкають у стайні. Така шопка-вертеп вперше була зроблена 800 років тому в Італії, а звідти традицію встановлювати шопки на різдвяні свята перейняли решта країн Європи та країни Південної Америки. Найбільша шопка України встановлена у Тернополі. Дивує дорослих та дітей і розмірами, і персонажами. Щороку додаються до неї нові елементи. А ще у зимовій скрині знайдемо ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – оберіг домашнього затишку, традиційна іграшка у багатьох народів. Я лялька-мотанка-яринка. Не боюсь морозів, бо тепленько вбрана. А я твоя подружка-колискова лялечка-ударочка. Я маю одне бажання – поспати до рання. А прийде час, і за годинку народиться дитинка. Такі ляльки-мотанки називалися колискові, тому що вони чекали про народження дитинки у люлечці. Коли жінка очікувала дитину, вона йшла
вечорами відкривала скриню, витягала свої вишиті речі і робила таку лялечку. А батько вже в той час зробив колисочку. Цю лялечку ставили в колисочку, і вона її обживала. А коли дитинка народжувалася, лялечку не викидали, лялечку прив'язували до колисочки, і вона її оберігала. Тому вона називається колискова. Але кожна українська мама, кожна українська бабуся, в наших родинах всі вміли робити лялечок. Таких лялечок-мотанок. Для того, щоб відчути, що таке довгі зимові вечори 500 років по тому, запалюємо свічки, одягаємо вишиванки, сідаємо у велике та дружнє коло. Диво починається! Давні іграшки завжди робились з тих матеріалів, серед яких мешкали люди. Були часи кам'яних та дерев'яних іграшок, іграшок з кості тварин та мушелі. Багато народів жили так, як і наші пращури на одному місці, оточуючи себе полями, на яких сіяли пшеницю, жито, коноплі. Розвивались ремесла, серед яких ткацтво було одним із найшанованіших. Тканину робили вдома з льону, конопель. Ось чому лялька-мотанка така м'яка. Мене звати Леся Скрипка. Я вам гарантую, що сьогодні всі прийдуть додому з новими подарунками, з гарними лялечками, можливо, навіть кращими, ніж у мене. Лялька-мотанка має свої секрети. Найперший – її створюють, не використовуючи голку. Основою може стати кукурудза, шишка, сіно. З білої тканини та зерна або сіна виготовляється голова ляльки. Обличчя намотується з ниточок у вигляді хреста, а одяг із клаптиків тканини робиться. У наш час така лялька в більшості стає прикрасою у домі. Пройшов час, і лялька-берегиня знову повертається в доми українців. Обличчя в української ляльки-мотанки прикрашено різнобарвними нитками. Навчитись робити таку іграшку нескладно, а задоволення від такої творчості буде у всіх. І у автора, і в того, кому її подарують. Настає час, коли ти сам можеш зробити свято малечі. Різдвяної свічечки дарує усім Тернопільська пластова спільнота. З молитвою, з радістю, з віншуванням. Були там і весела Щедрівка, і вертепи, і герої повісті Миколи Гоголя. Ніч перед Різдвом. І ми там були. Та усе вам показали. Перша свічка засвічується за всіх тих, які відійшли від нас. За всіх тих, які загинули за кращу долю України. За всіх українців в Україні та розкиданих по усьому світі. Третю – за всіх пластунів і пластунок у цілому світі. В кожній хаті кожен знає, кожен знає.
Та заколядували. У січні колядує уся Україна. До нас.